Квінтет «Мікст» народився відносно недавно, у листопаді 2014 року. За цей час колектив опанував чимало вокальних жанрів і тепер успішно збирає глядацькі зали. Нова програма із назвою «Усоле Міо» – це своєрідний мікс зі старовинних і сучасних українських та іноземних пісень. Це частинка всієї програми, яку ми змогли зробити за два роки і виконували її десь частинами в різних концертах. Ще разом в одному концерті вона ніколи не звучала, тому сьогодні це ніби як прем'єра і перший, можна сказати, сольний концерт даного колективу. У репертуарі чоловічого квінтету різножанрові акапельні твори. Один з них – старовинна лемківська народна пісня, яка стала своєрідним гімном героїв Небесної Сотні. Тож «Гей, Плиникаче» люди в залі слухали стоячи. В іншому блоці концертної програми співаки виконали і декілька повстанських пісень. Не обійшлося і без українських народних творів, завзятих із гумором. А ще англійські та неаполітанські твори, зокрема, знаменитий гімн сонцю. До усіх музичних композицій співаки підбирають відповідну тональність, аби чоловічі голоси звучали якнайкраще. Твори написані в оригіналі, але деякі твори все-таки потрібно переробляти або міняти тональність, або перекладати голоси так, щоб було зручно тому чи іншому співакові, тому чи іншому виконавцю квінтету. За кілька місяців вокалісти квінтету «Мікст» знову збиратимуть своїх шанувальників. У жовтні вони представлять нову концертну програму духовної музики. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.